Миколо, вітаю вас, пані Сумна. Розкажіть, будь ласка, стосовно законопроєкту, одноразова допомога постраждалим родинам, які загинули військові, надгробники. Так. Вказаний захід у нас передбачався у програмі в 2023 році. Хочу ще раз акцентувати, що якщо в минулому році у нас допомога ветеранам по різним кейсам була запланована в нашій, як ми називаємо, великій програмі надання допомоги соціально вразливим верствам населення, то на 2024 рік прийнята окрема міська цільова програма «Ветеран Одеси», де передбачається і ті заходи, які були в минулому році, і нові заходи. Хочу сказати, що ця програма проходила таку апробацію, обговорення з нашими громадськими організаціями, з представниками ветеранських організацій. Загальний ресурс по програмі більше 130 мільйонів. І одним із заходів, те, що було започатковано в минулому році, це саме матеріальна допомога для спорудження надгробків. Проінформую, що на кладовищі Західне в минулому році ми рішення виконкома виділили окремий сектор для почесних заховань. І, на жаль, сьогодні він заповнюється. І для того, як і на рівні держави це пропонується, по досвіду інших держав, ми повинні, і це наш не просто обов'язок, а моральний обов'язок, вшанувати пам'ять. Тому рішенням виконкому були затверджені два типи надгробків. Вони сьогодні також ці типи надгробки обговорювались з ветеранськими організаціями, сектор ветеранів, який був при облдержадміністрації. І вже по цим ескізам виготовляються пам'ятники. В минулому році було виготовлено і встановлено 29 пам'ятників. Сьогодні ми затвердили вже в новій редакції порядок, як будуть саме оплачуватись це виконання за рахунок коштів нашого місцевого бюджету. Сьогодні проводиться робота з рідними, з близькими. Тих, які втратили своїх дітей, чоловіків, відносно того, щоб оформити документи, і вже коли погода буде нормальна, будуть встановлюватися ці надгробки. Скільки грошей цього року ви плануєте витратити? Скільки місто виділило? Точно вам не можу сказати, але ви розумієте, що ми така дуже, якби, тяжко, некоректно цю цифру планувати. Але я хочу сказати, тому що ми по факту якби плануємо, скільки ми втратимо наших ветеранів. Тому це коштує один такий надгробок. Скажу, в минулому році він стоїв 55 тисяч гривень, в цьому році 65 тисяч гривень. Да. Тому скільки потрібно буде, у нас залишилися вже невиконані роботи ще в минулому році. Ми 29, що я сказала, надгробків, це ми встановили на першому секторі. Перший сектор, 48 ділянка, там були різні, тобто там і пам'ятники ще раніше, тому що це ділянка відкрилась після 2014 року, тобто там різні можуть бути, рідні можуть по своєму ескізу замовити. А вже оця нова ділянка, що відкрилась, там будуть тільки того зразку, що ми сказали. Також хочу зауважити, що в будь-якому разі, тобто якщо буде заховання на цих ділянках, це нема прив'язки, щоб та людина, яка загинула, був мешканець міста Одеси зареєстрований. Тобто, тому що насправді багато заховань, ми знаємо, з інших областей, з інших регіонів. Але є побажання, якщо є побажання у рідних і близьких, вони можуть на інших кладовищах також здійснити заховання, якщо там зручно місце проживання або там якісь уже рідні є. Тобто, отак. Дякую на сьогоднішній день. Спасибо большое.